Супер. Я навіть на ліпочку візьму в руку. На ліпочку. Пройдуся. Шеф, музичку. Дивіться, які чемні люди. Ну ви мене вибачте. Ну, хочете, я відкрию вам секрет? Давайте. Доставка. А, всі стоять. Доставка. 1, 2, 3, 4, 5. Доставка. І зараз тут доставка. А це заради хайпу. Все. Це не ваше авто? Паркуватися де мені? Та пройдись ти пішки 300 метрів. Ви не знімаєте? А хто перший почав? Це життя. Ой-ой-ой, Q8. Халява любить сильний. Ти казав на бігу не ставити. Тільки вчора. Чув, але... А чи тільки мені? Я не знаю. Я його стримую. Наш підписник, удачі. Ти його приїхав просто. Good to see you again. You must be very popular here. Лієті, ні за кого. Так. Все, беремо. Я беседовал с сотрудниками ГАИ. Тихо. Я бы с этим ГАИ, с этими хамарниками. Влад каже, ну давайте, львів'яни, ну будь ласка. Всім привіт знову з чарівного міста Лева. Ви знаєте, треба час від часу періодично закріплювати пройдене. І ми знову на вулиці княгині Ольги. Ми знову стоїмо під знаком з Володимиром Єрмаченком. Під знаком велопішохідна зона за нашою спиною одразу. Гості з Закарпаття, далі гречні львів'яни і так далі, і так далі. І всі вони от чомусь впевнені, що велодоріжка – це паркомістя. Після першого рейду вони не зрозуміли, час їм про це нагадати. Вже працює багато чого. Я думаю, після нашого цього рейду буде ще краще. Володимире, враження. Першочергові, ну, це впертість львівських водіїв. Вони з першого разу просто не розуміють. Ну, нічого, ми теж вперті. Абсолютно. Тому будемо доносити. Вчимо правила дорожнього руху разом в гречному Львові. Добрий день. Скажіть, будь ласка, з якою метою стоїте на велодоріжці? Всі стоять. Ви знаєте, вони сказали, що завтра вони будуть з урвища кидатися. Виживе, не виживе, це вже таке. Ви за ними поїдете? Дивіться, якщо всі поїдуть на червоне, я дуже вас прошу. Не їдьте за ними на червоне. Я вас благаю. Хтось може вижити, хтось ні. Люди зрозуміють, вони розумні. Людина розумна, а натовп... Та небезпечна тварюка схильна до... Людина не розуміє, не знає, не хоче розуміти. Всі з урвища, вона з урвища. Всі в стіну, вона в стіну. Всі на велодоріжку, вона на велодоріжку. Вмикати мозок нема бажання. І найцікавіше, дивіться, ось паркомісце. І її якраз малютка, її маленька автівочка, вона би от чітко тут помістилася і нікому би не заважала, не зважаючи навіть на дерево. От її крихітка точно би влізла сюди. Друзі автовласники, хвилинка корисної інформації. Хочу вкотре нагадати, що оформлюючи автоцивілку через сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, ви можете сплатити за поліс частинами та без відсотків. Якщо раптом, ну таке буває, недостатньо грошей на картці, але вже час оновити поліс, то це взагалі не проблема. На Hotline Finance можна оплатити третину вартості поліса, а решта суми буде автоматично списуватися двома платежами протягом наступних 2 місяців. Весь процес оформлення онлайн, як в зручному інтернет-магазині. А готовий поліс одразу після оплати отримаєте на емейл. Тому усім автовласникам, які дивляться моє відео, я рекомендую оформлювати автоцивілку на Hotline Finance. На Hotline Finance можна оплатити третину вартості поліса, а решта суми буде автоматично списуватися двома платежами протягом наступних 2 місяців. Весь процес оформлення онлайн, як в зручному інтернет-магазині, а готовий поліс одразу після оплати отримаєте на емейл. Тому усім автовласникам, які дивляться моє відео, я рекомендую оформлювати автоцивілку на Hotline Finance. І дуже вас прошу, друзі, не забувати про мій промокод NELOSI50. Введіть його обов'язково на етапі оформлення, і ви гарантовано дістанете знижку 50 гривень на будь-який поліс автоцивілки. Промокод та всі посилання, друзі, як завжди, в описі під відео.
Ну все, ну якщо автотранском, я підозрюю, ну на велодоріжці, ну можна де завгодно ставати. Ну є підозра. Можна, можна. Так велосипедист не може проїхати. Так ви будете чи ви не будете? Ясно, добре. От я впевнений, що в нього одне в голові, одне правило в лапках дорожнього руху. Доставка. Я по зустрічці – доставка. Я на червоне – доставка. На газоні стану – доставка. На велодоріжці – доставка. Все, дивіться, доставкою можна прикрити все. Тому я йому ще протру. Протру зайвий раз. Щоб він не прикривався, а шукав паркомісця. Їх можна знайти. Спокійно можна знайти. Не треба прикриватися доставкою. Я вас прошу. Ми просто проходили, він під'їхав, ми до нього зразу, одразу ж підійшли. Ви вважаєте, що ми шукаємо? Я з вами спілкуюся. Я з вами спілкуюся. Я бачу, ви проходили. Мені просто цікаво, чи ви спеціально зупиняєтеся тут. Ми спеціально дзвонимо їм, дзвонимо, пишемо емейли. Моїм. Оцим, оцим годінням і кажемо. А як ви будете відзвонити? Дослухайте, я жартую, дослухайте. Ми їм пишемо, дзвонимо і кажемо, приїжджай, порушуй. Нам, ну, немає контента, розумієте? Невже ви думаєте, що ми чекаємо, поки хтось з них приїде? Ми от приїхали вдруге сюди, а тут практично все запарковано, дві третини запарковано. Розумієте? А ви сама водійка? Так. Паркуєте тут? Ні. Мені просто дивно стало, тому що тільки я запаркувався, водій такі враження, чи ви реально чекали? Ми до нього підійшли. І що? Дивіться, він запаркувався, ми підійшли, сказали, ви стали на велодоріжці. Під'їхав до нього велосипедист, не просто ми, і каже, можна я проїду? Він ні слова не сказавши, взяв і пішов. Ось він прийшов. Він. Давайте в нього запитаємо. Ми спеціально його видзвонювали. Ну, їде велосипедист. Розповідаю вам, дивіться, велосипедист Чудово. Починає вас дивіться. Об'їжджати. 1, 2, 3, 4, 5. Магазин стоїть, як я маю туди потрапити? Це доставка, так? Це все доставка, тобто, якщо ви поїдете на червоне, там наліпка для вас. На пам'ять вам. Підівчите правила дорожнього руху, поки будете здирати. Все, я ж казав, доставка. А тепер, друзі, зауважте, як працює проект «Зупинилося». Ми прийшли на це місце, і тут вже штрафи. І це не перші штрафи. Тому що до того нам скидали в соцмережі, що тут приходили вже після нашого рейду, за дивовижним збігом обставин, приходили інспектори, виписували штрафи. Це класно! Я думаю, після цього випуску ще буде ситуація не змінюватися. А тепер пишіть в коментарях ті, хто гундять, а ваш проєкт нічого не змінює, а все одне і те ж, а це заради хайпу. Так от вам хайп. Хайп полягає в тому, що влада міста, зокрема Львова, реагує на наші випуски. Це крутяк. Серйозно. Штраф на секундочку. 680 гривень. Задумайтесь, ті всі, хто паркується на велодоріжках. І зауважте, ще один паркун на велодоріжці і ще один штраф. І наша наліпка. Подвійні удари. Наше письмове, паперове попередження. Це я тепер не буду ставити рекорди по швидкості наліплювання. Я спокійно. Якісно. Так. Все, погнали. Буква Ну, якщо це дійсно так, виходить, вона нещодавно склала на водійське. Це не ваше авто? Авто, напевно, ви так стояли, спокійно дивилися, як ви над ним знущаєтесь, правда? А я над ним знущаюся, ви вважаєте? Ну, так трошки. Ну, трохи виглядаєте. Стібють. А вони? А що вони? Ті, хто паркуються на велодоріжці? Ну, стібуться з велодоріжки. Добре, давайте чи. Хто більше стібеться? Ну, я знаю. А хто перший почав? Знаєте, як в школі? Так, ну точно вони. Але зауважте, скільки вже вільного місця. Постійно? Так, ні, я тут працюю. Вони завжди, тут все забите, завжди. Але і ми тут час від часу. Ми тут не так постійно, але час від часу Бувайте, ми... Так. Все, добре. Дасть Бог не останній. Домовилися. Погнали, ще раз. Буква У. Є приказка на букву Ю. Я її не буду повторювати. А це буква У. Напишіть в коментарях,
що на букву У? І пишете в коментарях, ну, я не можу підібрати, напишіть. І дивись, Volkswagen поїхав на велодоріжку. Ляхам. Хто їм видає водійські посвідчення? Обережно. Просто скажіть мені, людина їде, дивиться, знімають, клеять, знак проїхав, знак. Чувак, ти в адекваті. Вже попередили, кажуть, тікай! Тікай, бо вони йдуть, кажуть. Дивіться, які чемні люди. Я вже від'їжджаю, я таксі кажуть... страта людину. Я не паркуюсь, чесно. Ви не паркуєтесь? Ні. А колеса стоять? Це я від'їжджаю. Це, дивіться, це парковка чи не парковка? Це погоджуюсь, я від'їжджаю. Добре. Щасливо вам. Щасливо. Дякую. Дивіться, чергова за ліком автівка. В якої штраф? Штраф, друзі. І це, вибачте мене, на секундочку. Я показую, 680 гривень. Друзі, ну це дорого. Ну реально за щодня діставати штраф по 680 гривень. Навіщо? Воно того варте? Ну добре, не щодня, навіть щотижня. Та? 680 множимо на 4. Ну, це є трохи. І плюс ще наліпку збирати. Уявляєте? Це головняк якийсь. Чесно, навіщо? Насправді тут є місця, тут є наступний квартал, проїдь вперед на сусідню вулицю. Та пройдись ти пішки 300 метрів. 300 метрів, там фітнес-зал, і люди в фітнес ходять, бігові доріжки, все, вони втомлюються. Кажуть, ми так втомилися, тому авто має заїхати в під'їзд, в двері. Фітнес-зал, принесіть мені доріжку прямо в авто. Щоб я вийшов з авто, впав на велодоріжку і хай вона мене несе. Чуваки, класна погода, свіже повітря, 300 метрів пройтися пішечки. Це дуже корисно. Я десь читав, дуже корисно для здоров'я. Усе буде добре. Ти скоро станеш на ноги. Зупинилося. Тут нема де паркуватися. Нема де паркуватися. Так. Тобто, якщо водій отримує водійське посвідчення, в нього, дивіться, в нього прописується водій. Треба мені паркуватися де мені? На другий поверх заїхати. У мене жінка інвалід першої групи. Я змушений був купити тільки. Ви можете, лавко. Дивіться, ви можете паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. Їй тільки тоді, коли ви перевозите свою дружину. А тільки чому? Тоді. У мене теж інвалідність. Якщо у вас інвалідність, ви маєте право в місті, в центрі міста, зокрема, паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. А тут що за парковка? У всіх інших випадках ви зобов'язані виконувати правила дорожнього руху. А ви би спробували тут запаркуватися? Як вас звати? Поїздити. Богдан Іванович. Богдан Іванович. Мене Костянтин звати. Богдан Івановичу. Я ходжу пішки. Ну, я розумію, я не можу ходити пішки. Богдан Іванович, я вам співчуваю і вашій дружині. В правилах просто дорожнього руху не написано, що люди з інвалідністю мають право паркуватися на велодоріжці. Якби це було прописано... Ви розумієте, що це просто загрожує інколи, що вона в такому стані, що нема де запаркуватися навіть на цьому. Богдан Іванович, ну отже два місця для людей з інвалідністю. Добре, буває, що там все зайнято так само ввечері. Що робити? Щоб тут дозволили ставити. Все одно всі на велодоріжці їздять прямо. А велосипедистам де їздити? Вони прямо їздять тут. Це що, рух двосторонній? А якщо їх автомобіль зіб'є і... Їх ніхто ще в житті тут не збивав, тому що тут порожня вулиця. Вже 23 роки поспіль на початку травня до найбільшого в світі готичного собору в Нью-Йорку з'їжджаються всі бажаючі благословити своїх два колеса. Можна прийти із собакою, як старенька Розі, на благословенному велосипеді і без єдиної аварії. А що, так можна було? І вони всі все одно, навіть отам є велодоріжка, вони їздять... А навіщо її нанесли, Богдане Івановичу? Навіщо її нанесли, цю велодоріжку? Я не знаю, навіщо, якщо вона вільна, а вони їздять прямо. Дивіться, можу відповісти. Співчуваємо вашій дружині, співчуваємо вам, але правила дорожнього руху. Ми просимо, людини... Що ви байки розказуєте, якісь Богдан Іванович, філософи. Я правильно вас зрозумів, що вас влаштовує тільки ваша позиція? Це життя. Яка це позиція? Ось велосипедистка їде. Вона не може проїхати. Дивіться, вона поїхала по велодоріжці і знов з'їхала. І в цей момент автомобіль збиває її. Не дай Боже. Велосипедист на тротуарі зіб'є. Ви впадете, там щось стане. Вдаритись об дерево. І через не дай Боже. Ваше запарковане авто з порушенням. У тротуарах велосипедисти не їздять. Я вам кажу, що вони їздять. Ось тільки що поїхали. Вони змушені, на жаль, змушені їздити тут тротуарами. З тисячі, тому що вони всі їздять, можливо, вони везуть їхати. Так одна із тисячі вас зіб'є на велосипеді. Це дуже ймовірно. Я розумію, дуже ймовірно. Я бажаю, щоб у вас було місце для паркування. Правила
вони не вартують людського життя. Тут що робити? Шукати місце для паркування. Немає. Немає. Робити фотографії. Дуже гарно робите. Дякую. Зворушуєте. Чесно, зворушуєте. Дякую. Ой-ой-ой, Q8! З якою метою стоїте на велодоріжці? Бачите, що це стоїть. Класика! Ці двоє сказали завтра, вони з моста в річку. Ну, розганяються і кидаються в річку. Ви за ними? Якщо ви за ними попередьте, просто ми це відзнімемо. Можна знайти паркомісце. Чому там немає велодоріжки? Дивіться, я не знаю, хто планував. Питання, то проблема їхніх архітекторів, ну погодьтесь, ну що ми можемо. Добре, добре, давайте, я з цим погоджуюсь. Ви погоджуєтесь з тим, що ви як водій, що ви як водій. Зобов'язані виконувати правила дорожнього руху. Ви як їхали, там стояв знак. Добре, окей, все. Все. Все, щасливо вам. Вчергове слухаю ці байки про те, що не можете. Та ви не хочете їх шукати, ці паркомісця. Ви хочете от заїхати в двері. Це ж гібрид! Новесенький Тусон! Ну як же так? Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі. Адже так, в тебе сильно. Новесенький Тусон. От тільки з Богданом Івановичем переговорили за життя. Хоп! Так це ж вільне паркомісце, хлопці. Що тут відбувається? Все паркується, так? Я сподіваюся, ви на велодоріжці не паркуєтесь? Буває. Ви знаєте штрафи? Це останнім часом я побачив вашу першу передачу і після того реально стараюсь. Красава! Наш глядач, наш підписник, удачі! Дуже приємно. Дякую. Щасливо вам. Ось для чого наш проект. Ось для чого. Людина побачила програму, так, визнає, і каже, і після того я не паркуюся. Я думаю, після цього випуску ще менше буде паркуватися, бо штрафи далі. І далі, я сподіваюся, міська влада зробить ось тут обмежувачі, і це ще буде додатковий сигнал для водіїв, що тут не можна. І буде порядок, я вірю в це. Дивіться, велосипедист замість велодоріжки їде тротуаром. Так, я це не можу підтримати. Але в даній ситуації, через запарковані, він змушений їхати. От в чому проблема. Друзі, нереально приємно, що на черговому рейді по велодоріжці нас підтримує велосипедист. І знаєте, в чому фантастичність цієї історії? Його звати Влад. В нас був рейд у Львові за день до цього. І Влад просто побачив на вулиці, впізнав, бо він є прихильником нашого проєкту, і каже, а можна з вами на рейд? Я велосипедист. Я кажу, супер, давай на княгині Ольги. І Влад каже, окей, я буду. І він просто приїхав в свій вільний час на рейд. Дивіться, щоб не гунділи в коментарях, Влад, шолом. Тук-тук-тук. Пробка. Подарки з Африки. Владе, ти велосипедист, активний, я так розумію. Так. Розкажи, будь ласка, як у Львові, як з велорухом, і як страждаєш, не страждаєш від порушників? Був такий випадок, їду на щойно відкритій після ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Там велосмуги зробили. І бачу, таксі запаркувався. Ну, запаркувався ялинкою. Угу. І зад все одно закрив велодоріжку. Так, так. Роблю ще раз зауваження йому, і він типу вже каже, що ти тут людей вчиш. І почав, і ну, почав не посилати, негарно. Не культурно говорити. Більше позитиву чи більше негативу? Більше позитиву. Зазвичай я не зустрічаю, щоб аж так було запарковано, тільки оця частина. Ще, можливо, десь там один заїде десь на тротуар. Ну, на вулиці княгині Ольги от на цьому відрізку страждаєш. Так, тут страждаю. Тому сьогодні, так, і ще один. Тому сьогодні ми за Влада, за велосипедистів, ми проти свавільних порушників правил дорожнього руху. На велодоріжці паркування, я вважаю, це свавільне. Боремося. Нагадує пана Романа в червоній футболці Феррарі. У мене дитина хотіла їсти. Який філософствував. От в цьому випуску, який філософствував на тему, де йому з дитиною зупинитися. Добрий день. Добрий день. Ви особожнілись чоловіком, можна з вами фотографуватись? Суперсько. Можна і чоловікові вітання, супер. Мені буде заздрити. Дякую. Суперсько. Чоловікові. Дякую. От ви бачите тут от паркування на велодоріжці? Так. Як вам це? Ну, погано. Наїжджають на тротуарі. Чоловікові вітання. Дякую. Щасливо. Дякую. Як мамам з візочками гуляти, а на них їдуть велосипедисти? Жахливо. Ви молодці. Дивились попередній ваш випуск. Дякую, що знову приїхали.
Ось бачите, кандидат новий заїжджає. З'їжджайте, Влад. Він досі не знає і не може вивчити правила дорожнього руху. Та. Відходьте, відійдіть, хай їде, хай паркується. Ой, люди. Дивіться, правил не знає, думає, щось не те. Добрий день, щось тут не те. Їду по напрямках. Я не сперечаюся. Ви знаєте, у нас тут дуже важко з паркуванням. Я поясню, це важко, якщо не шукати. Якщо шукати... Знаєте, в інституті навчили халява любить сильних. В політехнічному Львівському. І ми так і живемо. Як вчили, так і живемо. То може будемо змінюватися трохи? Починаємо. Все, щасливо вам. Гарного дня. О, ось він наш герой. Там велосипедист їде. Добрий день. Там велосипедист їде, не може проїхати через вас. Клондайк просто. Місце Клондайк. З одним інший. Той туди, сюди. Двіж Паріж. Велосипедист їде? Я тільки вчора дивився випуск з вокзалу. Я тобі казав на бігу не ставити. Тільки вчора. Чув, але ви не чуть. Вас вчить чоловік, вас вчила автошкола. Ти зараз мені наклеєчку відклеювати. Я буду відклеювати? Добре, давайте, починаємо. 680 гривень штрафу, як вам? Виписали? А чи тільки мені? Підімте до Фольксвагена білого, обережно. Ні, хочу, все, дякую. Так. Я думав, ви... Дивіться. Але насправді тут дуже з парковкою проблематично. З парковкою. А ви знаєте? Ми вечором буває по 40-50 хвилин круги мотаємо і нема де поставити. Серйозно? Нічого собі. Може якось на сусідню? Ну, типу, там є далі вже там якісь... Я вже казав, там знизу гаражі, я казав. Гараж в оренду. Гараж? Ви дивилися випуск «Снягині Ольги» звідси? Я дивилися, а на YouTube мені більше з перекладом. А, переозвучка. Ти не видиш, Лесі, що ми тримаємо в руках? Чи тебе засліпив? І ви бачили? І я бачила, і думаю, як потрапити в цей випуск? Дай, думаю, запаркуюсь на велодорожці. Штраф 680 гривень. Вже є. Ну, наліпка то таке, з паперу, знаєте, а штраф воно трошки... Може наступного разу не паркуватися? Андрійко, що ти нам? Андрійко просто не проконтролював. Андрійко проїхав просто. Здираємо. Від'їдуть, здеруть. Все, не порушуйте, щасливо вам. Ну мега позитивні львів'яни, ну чесно, мега. Навіть десь, та яке тут сваритися? Ну тут взагалі ніяк, ну люди усміхають. Але порушують. З посмішкою, але порушують. А може наступного разу? Вже в бардачку і штрафчик. Ну от так. Ну, давайте виправлятися. Ну давайте, львів'яни, ну будь ласка. Дивися. Подобайку треба. Дуже дякую. Дякую вам, що підтримуєте. Що таке відбувається? Ну чого у Львові так багато людей підтримують наш проєкт? Ну, особисто я машину паркую метрів за 150 звідси, і мені не важко прийтись. Правда? Ви тут мешкаєте? Так. Скажіть, кожен другий розповідає якісь байки, що немає де паркуватися. Ні, так немає, але... Ну... Але 150 метрів є, правда? Погода хороша, прийти. Тим більше. Дякую вам. Дуже приємно. Дякую. Ось вам і секрет. І деякі навіть дійсно це визнають. Ви не хочете шукати ці паркомісця. Не хочете. Тому не чіпляйте локшину. Львівську локшину на вуха, що немає паркомість. Все. Добрий день. Велосипедист їде, бачу. Впирається в ваше авто. Зараз заберу. Що робити, як думаєте? Забере. А може, а ви як їхали, ви там знака не бачили? Ясно, тоді не бачили. Якого? Знак, велопішохідна зона. З одного боку пішохідна, з іншого велодоріжка. Зараз заберу. І там внизу такі велосипедики. Велосипедики. Просив би вас не паркуватися на велодоріжках. Добре. Бо в мене є така підозра, що вже вилетіло з другого вуха. Так, я розумію. Просто так же житловий комплекс збудований, що дуже мало парковочних місць, розумієте? Якщо в мене десь потрібно буде колесо, підійду до вашого авто, відкручу колесо. В мене мало коліс в автівці не вистачає, то я у вас позичу. Розумію, добре, я зараз заберу. Дякую вам. Плює? Добрий день, це у вас інвалідність?
знаю вас, я буквально віддати доставку. Я знаю вас, дивлюсь ваш канал. А давайте так, ну от реально, ви відійшли, в цей момент під'їжджає людина, в якої реальна інвалідність. Я б відійшов, так, ця ж людина дивиться, що зайнято. Вона ж вас, вона ж не бачить, ну на вас же не написано, не прокладена лінія якась, що це ви, розумієте? І людина їде шукати далі. Я ваш канал дивлюся вже більше року. А от дивіться, підходить поліцейський, наприклад, принциповий поліцейський, підходить і каже, як вас звати? Орест. Каже, добрий день, пане Оресте, документи, інвалідність? Ви кажете, немає. Він каже, штраф. Виписував би штраф? Знаєте розмір штрафа? Від 1020 гривень. Підвищили, напевно. Давно вже. 1020, якщо сперечається людина, 1700. Та й правильно. Я знаю, що у вас така непроста робота. Постарайтесь, ну, морально не паркуватися на місцях для людей з інвалідністю. Я навіть думаю, підійдете, не підійдете, якщо чесно. Дякую вам. Гарного дня. Щасливо. Добрий день. Велосипедист стоїть і хотів проїхати по велодоріжці велосипедист. Але, певно, по машині проїхати. Каже, що може доведеться по автомобілі. Я не знаю. Я його стримую. Я розумію, я чекаю, зараз людина виходить, я їду, я тут не паркую машину. Тобто, якщо вона стоїть, дивіться, якщо вона стоїть, то це вона не запаркована вже. Ні, я розумію, я прекрасно, я ніколи не паркуюся на... Я розумію, але я стою на велодоріжці. Тут купа машин, по-моєму, моєї машини, розумієте? Слухайте, якщо водії цих автомобілів завтра почнуть бомбити магазин. Ні, ви приєднаєтеся? Ну вони ж всі, дивіться, я вони всі бомблять я завтра магазин. Я а що ви тоді кажете, якщо вони стоять і я стою? Якась логіка незрозуміла? Я вас прекрасно розумію. Я за, я пояснюю ще раз, я ніколи не паркуюся в таких місцях. Але, пускається і забираю. Але я вас не прекрасно розумію. Велосипедист геть нічого не може зрозуміти. Як же йому проїхати по велодоріжці? Що будемо робити? Що, я зараз перепарковуюся. Перепарковуєтесь? Бо зараз людина стає. То бо оці всі з наліпками. Я розумію прекрасно. Зараз виходить сестра, ми їдемо звідси просто і все. Добре, зараз ми вам ліпимо наліпку. Не треба ліпити нічого, куди ліпити? Ми ліпимо порушникам. Ми бачимо порушника. Все ми наліпили. Нема порушника, нема кому ліпити. Ой, що робити? Я зараз від'їду. Все, щасливо. В двір заїдьте отам і дочекаєтесь. What a meeting today! Yeah, nice to meet you. Okay. Yeah. Good to see you again. You must be very popular here. Yeah. Where is your car? It's in the garage. Nice. Not using it right now. Yes. Because there's some problems with it. So I used to take the bus, much cheaper. Yes. And no problems with the parking. Yes. And as I spotted, a minimum, at least 50% of this car with the tickets on the windshield. I think they got a tickets from police. Yes, I know, because after when you was here first time, then people coming here and starting putting tickets. And now people don't park here. Yeah. I don't know if it's good or bad, but you did a good job. Thank you. All the best. Yes. Okay. Take care. Bye-bye. Не відмовлюсь. Thank you. Bye-bye. Have a good day. Лате. Лате, будь ласка. Дякую. Супер. Друзі, все, я не кидаю цей проєкт. Це наші шанувальники. Ви молодці, що ви настільки гарно почистили нам велодоріжку. І щоб клієнти бачили чулі штори. Крутяк, як вас звати? Уляна. Пані Уляно, дуже приємно. Що, я вам підходжу? Ви мене берете? Все, беремо. Це Львів фантастичний. Все, кава, брейк, друзі, там їх не так і багато, ми встигнемо. Ну, іноді треба дійсно теж вміти перепочивати. Тим більше, коли пані Уляна запрошує. То є Львів, я нагадую. Добрий день. Велодоріжка. Я знаю, дякую. Чим воно стирається, скажіть? Водою. Водою? Вода. Це звичайний папір. Ой, дякую. Суперсько. Чудово. Більше так не будете паркуватися. Склалися обставини, але я розумію, що то не є виправданням. Збираюся продовжуватися. Ну, просто велосипедисти змушені виїжджати на тротуар, відповідно, а там діти. Зараз на роботі немає світла. Ми приїхали до колег, щоб роздрукувати моментально спрацюємо. Ну. Я розумію. Добре. Дякую за розуміння.
Я все розумію. Доставка, шмоставка, поставка. Ну ви мене вибачте. Ну, пішохідний перехід, ну ось, от тут велодоріжка і так далі. Ходімо ще показувати. Ну це, ну взагалі, ну от дивіться. Ну це як? Ну от як? Ну куди це? Ну я не знаю. Ну все скло побите. Все скло побите. Я вже їду, не треба нічого. Та ну як ви поставили свій автомобіль? Мені коробки занести треба було вдихнути. То для того пішоходи мають обходити. Нема де стати. Є де стати, якщо шукати. Шукати стати. От садок зразу, треба було продукти занести. Так отже є місця. Ось. Ну подивіться, чи там є біля. А ось тут не можна стати? Ось місце. Ось місце. Ось. Треба стати. Треба клеїти наліпку вам. Все. На пам'ять. Он є місце, де стати. Ось, ви просто не хотіли його шукати. Ну тут, от чесно, ну навіщо ці байки? Ходімте, я покажу. От не вимикай. Дивіться, я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14. Гляньте, скільки місця, гляньте. А там надто тісно. Надто тісно? Та тут можна фурою заїхати. Літаком? Та, і він каже, немає достатньо. Та ти спокійно своїм мікроавтобусом міг заїхати. Ось, подивіться. І ця людина каже, немає достатньо. Заслужив наліпку? Заслужив, я вважаю. Добрий день. Велосипедисти не можуть проїхати. Та, ми висаджуємо, бачите, я приїхав, я просто з малою. Тут паркуватися, знаєш, що не можна? Знаю, що не можна, але приїхав і став. Не парковка, висадка пасажира. Такого немає в правилах. Я відкрию вам секрет, на велодоріжці немає в правилах висадки, так. Посадки пасажирів. На велодоріжці. Не хотів ставати там. На інвалідних. Все, щасливо вам. Дякую за увагу. Щасливо. Якщо у вас вдасться оце все зробити, я вам просто пам'ятник поставлю. Окей. Чесно кажу. Хочете, я відкрию вам секрет? Давайте. Перші кроки вже є. Блін, це клас. Я бачила там штраф на якійсь машині. То ваш? Ну, дивіться. Інспекція з паркування, влада міста Львова. Коли вийшов перший випуск, ви його дивились? Так. Вони побачили і почали їх штрафувати. Взагалі молодець. Крутяк, дякую. Все, я побіжав. Дякую, супер, стараємося. Гарного дня. Клас. Знаєте, що я скажу? Ми на цьому рейді десь близько півтори години. І я зараз іду розчищеною велодоріжкою. Так, я все розумію. Вона там не розчищена, далі там будуть ще паркулі. Але ми це зробили своїми спілкуваннями і своїми нашими наліпками. І крім того, зауважте ще одну цікаву річ. Був наш перший випуск, тут взагалі ніхто нічого не звертав увагу. Після цього дивовижним чином почали приходити інспектори. І почали класти штрафи по 680 гривень кожному паркуну. Далі наші наліпки. І так само ми ще звернемося в мерію і будемо домагатися, щоб тут поставили обмеження. А тепер хай хтось розповідає, що наш проєкт нічого не вирішує і наш проєкт не працює. Якщо ті люди свідомі, які все прекрасно розуміють, вони вірять, що наш проєкт працює і наш проєкт може вирішувати такі речі, можете задонатити. Я завжди кажу, якщо є за що, можете. Не вважаєте, не бачите нічого страшного. Мені реально дуже приємно приймати донати від тих людей, які вірять, які дякують. Особливо люди дякують в Монобанк. Ми зараз показуємо QR-коди, карток, все дублюємо в описі від відео. Я читаю, мені приємно, чесно. Я відповідаю декому. На Приват24, на жаль, відповідати не можу. Друзі, от просто заради цікавості, можете коротенько, ну якщо вам не шкода, написати, от за що ви донатите? За що? За ідею, за конкретні справи, за те, що зміни в головах і так далі, і так далі. Я вам нереально мега вдячний за ваші донати. Дякую. Феєричний просто поїхав під знак «Цеглина». 3.21, якщо я не помиляюсь, вибачте, поправте мене в коментарях, і паркується на велодоріжці. Ну це взагалі якийсь, ну як його назвати? Ну чесно, ну не хочеться якимось таким словом, але самі називайте, зараз поспілкуємося. Давайте порахуємо ваші порушення. Ви ж поїхали під знак «Цеглина». Ви ж під цеглу поїхали. Задом здає по велодоріжці.
Я все зрозумів, нічого, вже вилетіло з другого вуха. Що, завтра ви підете, завтра я знову буду кататися велодоріжкою. Унікум. Паркуль. Їздуль. Рагуль! Що? Як вам по велодоріжці ось тут? Ви трошки прочасли сьогодні вже, якщо чесно. А? Поки вас немає, тут всі стоять, тільки ви приїжджаєте. Але зауважте таку річ, подивіться сюди. Штрафи. Це не ми, це ну, почали реагувати. Після вас. Так. Це тому дякую. Приємно, що ви це... Дякую. Це ми добре. За вело. Дякую. Велосипедисти чудові. Я вкотре не втомлююся акцентувати на тому, що ми просто прийшли сюди на рейд. Так, запарковані автівки є, але ми дивимося на одну автівку. На ній лежить веселий штрафик під двірничком, а це на секундочку 680 гривень. Ми проходимо на наступну автівочку, і на ній знову лежить штраф 680 гривень. Я хочу сказати це, що це дивовижний якийсь збіг обставин. У нас дуже багато таких збігів обставин в нашому проєкті. Вони з'явилися після нашого випуску, який вже був тут у Львові. Ми вирішили повторити, до чого це я веду. Що в нас проєкт, який реальні робить зміни, реальні робить речі. А є реальні люди, які це знають настільки, настільки це відчувають, що можуть перейти по QR-коду, зацікавитися і стати нашими патронами. Це, ну, я сподіваюся, вам буде приємно. І мені буде приємно, що я можу з вами спілкуватися, друзі-патрони. Ви можете мені будь-коли написати. Я завжди патронам відповідаю. Ну, бо зрозуміло, ці люди регулярно мене підтримують, переходять по QR-коду, далі там заморочуються з карткою, вибирають там тіри і так далі. Щомісяця, нагадую, підтримують. Мені нереально це приємно. Тому ви, друзі-патрони, завжди будете мати свою хвилинку поваги і уваги від мене, від нашого проєкту. Я зараз вас всіх показую, всіх моїх патронів. Такі собі звання. Друзі, нереально приємно. Хто хоче, долучайтесь. Я буду дуже радий вас бачити в армії моїх патронів. Вподобайка щира вам зі Львова. І я сподіваюся, також з усієї буде України. Добрий день. Ви б знак перевісили, а то стидно перед людьми, що ви їм клеїте незаконно. А куди перевісити? Этот знак. Що значить? Як нам? Добре, давайте так. Велодорожка на тротуарі. Ось цей знак. Ходімте до знака. Ходімте, я вам покажу. Ви звідки? Я звідси. Тут буває... Крим. Ви з Криму? Вот. Это значить велодорожка на тротуарі слева. Як вас звати? Як вас звати? Юрій, вон знак там. Велосмуга на дорозі. Добре, пане Юрію, я вас почув. Дозвольте, я вам поясню. Дивіться, оця біла лінія, да. Оця біла лінія, вона показує, що цей знак ділить. Ніт. Ніт. Ніт? Ні. Ніт. Ні. Ні. Не ніт, пане Юрію. Я бесідував з сотрудниками ГАІ. Тихо, убери, ти що, с ума сошел? Убери би вам! Которые здесь проводят эту эвакуацию машин. Они сказали, что они здесь штрафувати не буду, тому що цей знак неправильний. Пане Юрію, дайте покористуватися машиною часу. Ви спілкувалися з сотрудниками ГАІ. Ну, слушайте. Ну, що ви починаєте цепляться? Знак цей має бути синій круг і на ньому віддельно велосипед. Віддельно? Так. Да. Один велосипед. Камон, пане Юрію. Прочитайте правильно. Тоді, пане Юрію, ходімте туди. Я дозволю вас привернути вашу увагу до цих автівочок. На яких лежать папірчики? ДПС говорить, що вони просто не знають правил і діють незаконно. Вони кажуть, вони здесь штрафи виписувати не будуть. І що це все? Все, звернемо увагу. Дякую вам, пане Юрію. Пан Юрій так і не дав мені покористуватися своєю машиною часу, щоб я переїхав в Радянський Союз, а там ГАІ. Я би з цим ГАІ, з цими хабарниками. Не знаю, мені треба розібратися. Друзі, ми так розігнали всіх порушників. Ну, нема кому, але є, реально є порушник, якому треба наліпити наліпку, тому що він став чітко на повороті. І Влад, він нам сьогодні допомагає. Я йому допомагаю трішки. І Влад йому робить паперове, кладе. Попередження, Влад красунчик, друзі. Він реально молодий, перспективний, ну, людина нового покоління, чесно. Настільки приємно, що є такі люди. Влад, я дякую,
за громадянську позицію і за розвиток велоруху. Вам теж дякую. Крутяк, красава. Наша людина, вподобайка владу. Віджав ненадовго велосипед у влада і зараз спробую проїхати велодоріжкою. Дивіться, я постійно маю їхати і озиратися, щоб мене хтось не лупанув. І зараз тут нова жертва. Я за велорух. І у Львові, зокрема. Бабах! Влад хотів ліпити наліпку і вже хотів їхати. І не було ніби вже кому. Відвернулися в бік, вже є кому. Влад ліпить наліпочку. Все, гарно, давайте дотремо. На хвилинку тримайте. Ось велосипедист. Я їхав велосипедом. Як мені було об'їхати це авто? Ну, я розумію, що це не покава, але ви бачите, яка тут ситуація. Тобто ви розумієте, але я не розумію. Давайте я так. Я насправді ваше шоу дивлюсь, тому я розумію, що ви добру справу робите. Просто тут я в зал ходив, зупинився на хвилинку і... А що ж ви в зал ходили? Ви хвилинку позаймалися в залі? Ви, напевно, знаєте, яка ситуація сюди. Тут нереально зупинитись. Підійдіть сюди. Дивіться, от я зараз говорю від імені Влада. Так. Влад каже, я все розумію, що автівки заставили велодоріжку. Влад запропонував одному водієві, каже, давайте я по вашій автівці проїдуся. Як вас звати? Володимир. Володю, ну ви такий позитивний. Так, то я розумію. Ви тепер мені підскажіть, як змити цю. Shame! Shame, shame, shame! Володь, це папір. Це всього лише папір, він не шкодить лобове скло, все гаразд і спокійно. Ні, я насправді я і не злий на вас нічого, бо я знаю, що це правильно, але так. Паркування це неправильно на це велодоріжці. Це неправильне паркування, так. Володь, я був би дуже щасливий, якби тут більше паркувальних зон було. Володю, я хочу вам відкрити секрет, що кожен водій, який купує авто, він автоматично підписується під тим, що він має виконувати правила дорожнього руху. Ось там знак, який зобов'язує велосипедистів, та але не автомобілі. Насправді, пояснювати не треба, бо я визнаю, я знаю, яка правда. Просто. Але ж ви спортсмен! Ви можете пройтися такі 200 метрів! Так. Ну, і насправді я був би не проти пройтися, але тут взагалі немає. Зараз зупинив тут, бо на... Ну, не надовго, бо зараз маю їхати. Але так як тут живу, то і на ніч зупиняюсь. Тут... На велодоріжці? Ні, загалом тут. Часто буває, що вже, ну, живу ж тут, а вже там такі приватні будинки, заїжджаєш, де є хоч, може, час від часу місце. Тут ще досить багато місця є, бо день, а ввечері тут взагалі не реально. Паркінги якісь є, щось орендувати? Все викуплено. Все викуплено. Ну, ви зайдіть, подивіться там. Я співчуваю, але життя таке, що було б добре виконувати правила дорожнього руху. Добре, Володю, все щасливо вам. І вам щасливо. Все. Не порушуйте, будь ласка. Ну, що тут додати? Ну, все визнає. Все. Дякую, дякую. Велосипедисти ставлять подобайку. Друзі, по розчищеному тому місцю, яке нам вдалося розчистити, хай не повністю, але повірте, результат по зрівнянню з попереднім випуском, він дійсно разючий. І це кажуть місцеві мешканці, і це показують штрафи там, і це показує настільки вже розчищена велодоріжка. Не, ну, насправді круто. Я думаю, якби ми там ще кілька рейдів зробили, ситуація би ще більше змінилася. Але я сподіваюся, вона ще зміниться. Це класно, що в людей змінюється свідомість. І це, ну, дійсно приємно, що у Львові і ставлення таке, і я думаю, що буде змінюватися на краще. Враження від теж, рейду. Рейд дуже класний, звільнили, ну, є пару, залишилися, так. Дуже класний рейд. Не вистачає делінаторів, так. Чекаємо на це, поки звернуть уваги. І сьогоднішній день задоволений. Так, а друзі, а ви не чекайте, підпишіться на наш канал, бо ми варті вашої уваги. Повірте, вподобайку всім моїм друзям. Можете три вподобайки. Та, три вподобайки, це якраз буде, одна скасує, а одна вподобайка зробить справжню вподобайку, вже фінальну. Дзвіночок поставте, продзвенить, і ви будете першими бачити наші випуски. Прокоментуйте, я думаю, коментарів теж сьогодні вистачатиме, попри доволі такий, можна сказати, спокійний випуск, але, думаю, вам буде цікаво все це прокоментувати. Ми скажемо це всі разом. Влад, приєднаєшся? 3-4. Не будьте ласями!